українцям офіційно заборонили виховувати своїх дітей веганами. За порушення батьки можуть потрапити за грати на 2 роки, а дітей заберуть соціальні служби. Фахівці встановили, що веганство в юному віці шкодить організму, бо він не отримує усіх речовин, потрібних для росту та розвитку. Тож тепер веганами бігліці зможуть ставати лише у свідомому дорослому віці.